Книжка. Так. Це резина. Ага, дві різьби. Така різьба, велика і маленька. Тому що на різні штативи. Що тут? Ага. Так. Так. Розбираємося. Плюс. Так. Ага. Гіроскоп. Це заблоковано. Так. Є такий простенький штатив. Працює. Так. Так, тут кнопка включає. Вертикаль, горизонталь. Бачите, до забору. Це 20 метрів. Ну, тобто, для домашніх справ більше, ніж достатньо.